Північна Корея відмовилася від перемовин щодо воз'єднання сімей, розділених Корейською війною. Як відомо, раніше з відповідною пропозицією виступив Сеул. Мовляв, зустрічі родичів слід проводити значно частіше, аніж раз на 15 років. А сімейні справи мають бути в пріоритеті над політичними чварами. Ізраїль контролюватиме ціни на основні продовольчі товари. Комісія Кнесету з економіки вже завершила роботу над відповідним законопроектом, який можуть розглянути на нинішній парламентській сесії у березні. Новий закон вимагатиме від торгових мереж публікувати в інтернеті ціни на продукти харчування. Інформація оновлюватиметься щогодини. Всесвітня організація охорони здоров'я пропонує зменшити споживання цукру. Йдеться про подвійне скорочення добової норми до 25 грамів або 6 чайних ложок. Загалом у калорійності добового раціону цукор не має перевищувати 5%. При цьому чимало сучасних виробників ховають цукор у напоях, кондитерських виробах та інших продуктах. Це спричиняє ожиріння та діабет у великої кількості людей.